Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Миколаївська філія Суспільного презентує новий проект «Дебати на вимогу». В прямому ефірі можна буде дебатувати на будь-яку суспільно важливу тему. В Миколаєві презентували спеціальну комунальну техніку. Якщо депутати підтримують, вона працюватиме у місті. Турнір з греко-римської боротьби відбувся в обласному центрі. Миколаївців серед переможців немає. Дебати на вимогу. Під такою назвою на Українському радіо Миколаїв стартує новий проект. Сьогодні відбулася його презентація. Відтепер українці та миколаївці, зокрема, мають можливість зустрітися з людиною, з якою виникли непорозуміння, у прямому ефірі радіо. Теми для обговорення можуть бути найрізноманітнішими, говорить лінійний продюсер радіо Миколаїв. Навіть звичайні побутові теми, наприклад, там, чи можна, чи не можна палити у під'їзді. Ну, це як приклад звичайної побутової теми. І ось одна із сторін ініціює такі дебати, а вже наше завдання переконати іншу сторону для того, щоб вони прийшли до нас у студію. Ведучі нового проєкту Тетяна Бокоцька та Анжеліка Топчій говорять, у передачі вони відіграють лише роль модератора дискусії і у жодному разі не стають на бік когось з учасників дебатів. Наша роль як ведучих та модераторів програми «Дебати на вимогу» – слідкувати за регламентом дебатів і спостерігати за тим, наскільки чітко сторони фіксують свою позицію і дотримуються правил. Проєкт «Дебати на вимогу» виходитиме у вечірньому блоці, а саме він на радіо Миколаїв присвячений соціальним темам. Програма розпочинатиметься о 17:20, її хронометраж – 35 хвилин, а от періодичність виходу в ефір не визначена. Ця програма не має періодичності, вона буде виходити тільки за вимогою наших громадян. Тобто, якщо є попит, ми якби організовуємо такі дебати. Я сподіваюся на нашу подальшу співпрацю, я сподіваюся, що вас зацікавила ця інформація і даний проєкт та ті можливості, які він може надати нашим громадянам. На презентацію запросили містян та представників громадських організацій. Олександр Єгоров каже, проєктом зацікавлений і вже має теми, які планує обговорити у прямому ефірі. Проблем достатньо. Це і проблеми з питанням ЖКГ, і проблеми з безхатніми тваринами, та проблеми з тим самим опаленням. Культура, освіта, медицина. У Миколаєві достатньо проблем. Я вважаю, що жителі нашого міста, якщо зберуться, вони можуть все-таки зробити так, що влада їх почує та не веде лад. Програма «Дебати на вимогу» транслюватиметься на хвилі 92FM, у Первомайську – 105.9. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві на стіні суднобудівного заводу з'явився арт-об'єкт, автор якого невідомий. Ми намагалися з'ясувати – це мистецтво чи вандалізм. Понеділок вранці в ніші заводського паркану городяни помітили інсталяцію з 4 дитячих облич. Навколо стилізована кров. Автор та його мотиви невідомі. Робота 30 на 30 сантиметрів, розміщена поблизу Соборної площі. Графіті-художник В'ячеслав Балабаєв, який займається стріт-артом, впевнений, що автор інсталяції хотів викликати у людей певні емоції. Ціль чоловіка була достигнута. Своєї мети людина досягла. Які емоції він хотів досягнути, ми добре розуміємо. Це емоції, негативні емоції. Чи вважаю я, що це доречне на вулицях? Я вважаю, що це вкрай недоречне на вулицях. І на кращим способом боротьби з цим було б просто демонтувати це та викинути. Фотограф Євген Цимбалюк з думкою В'ячеслава Балабаєва не погоджується. Чоловік каже, в Миколаєві ніколи не було настільки цікавого арт-об'єкту. І це краще, що відбувалося з міським простором за останній час. Це варто сприймати серйозно. І судячи з громадської дискусії, яку спровокувало, це працює. Складно говорити про необхідність подібного, тому що ми маємо справу, як з'ясувалося, з тим, що називається у мистецтві партизанською скульптурою. Автор не бере дозволу, щоб висловитись. Безумовно, це круто. Тому що суспільство, в даному випадку художник, представник суспільства, переосмислює себе. Ставить питання. На мій погляд, поставлене дуже незручне питання.
питання, що себе представляє Миколаїв. Тому що варто враховувати контекст. Скульптура не існує сама по собі. Вона в стіні заводу суднобудівного. Заводу, який є не просто частиною історії міста, а є, власне, пращуром міста. Начальник управління культури Юрій Любаров в коментарі миколаївському інтернет-виданню каже, що інсталяція не несе культурно-мистецького змісту. Це провокація. З ним погоджується і мистецтвознавець Євгенія Кручініна. Милування цим кітчем – провокація естетична. Людина хоче, щоб ми були шоковані, щоб вийшли зі стану психологічного комфорту. Це скандал, це провокація, це виклик. Насправді мені просто шкода автора цієї роботи, тому що нічого насправді художнього, естетичного ця робота не несе. Психолог Євгенія Бардіна не може сказати, яким насправді був задум автора інсталяції. Проте жінка розповідає про емоції того, хто розмістив голови на стіні. Основних дві – відраза та страх. Желання визвати у... Бажання викликати у людей відразу – це такий показник на кшталт «не лізьте у мої кордони», «не чіпайте мене», або ж показник того, що ви мені фу, ви мені неприємні, викликаєте у мене саме цю емоцію. Страх – це емоція, яка виникає, коли щось незрозуміле, що не можна пояснити, що загрожує мені або чомусь важливому для мене, і я не знаю, що з цим робити. Що направлене на емоцію страху – це порожні очниці, які у нас підсвідомо асоціюються зі смертю, безвихідністю. Автору хочеться уваги, говорить Євгенія Бардіна, і він її отримав. Я думаю, що локація не випадкова. Я чула і погляди деяких поділяю, що ця інсталяція вказує на завод, який поступово вмирає. Це цілком може бути проекція на релігію, адже знаходиться безпосередньо поруч із культовою спорудою. Цілком може бути посиланням і на центральну площу у політичну площину. Тобто автор явно проти чогось протестує. Поки інсталяція залишається на тому місці, де її розмістив автор, як арт-об'єкт залучає фотографів. Марія Савицька, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. На сьогодні у Миколаєві опалюються усі школи і дитячі садки міста. Про це повідомляє Миколаївська ТЕЦ. Опалення відновленої після вчорашньої аварії в житлових будинках, дитячому садку номер 2 і школі номер 3. Також відновлено асфальтове покриття після ремонтних робіт на Херсонському шосе. Департамент житлово-комунального господарства також повідомляє, без тепла поки залишається 14 будинків. І в Миколаєві на Інгульському узвозі відбулась презентація комунальної техніки та автобусів, які планують придбати у лізинг. Договори на купівлю понад 20 автобусів, двох сміттєвозів та інших машин міська влада планує укласти до кінця поточного року, якщо депутатський корпус підтримає. Всі пасажирські автобуси на базі МАЗ, як і спецтехніка для обслуговування автодоріг. Також представили інші типи техніки та підземний контейнер для сміття. Серед сміттєвозів «Форд» 1833 з мийкою контейнерів. Його устаткування допомагає вирішити проблему щодо санітарного стану контейнерів та контейнерних майданчиків. Ціна такої машини – 145 тисяч євро. Їх придбають 4. Автобусів – від 20 до 23 одиниць в залежності від суми першого платежу. Дані автобуси нам пропонуються, щоб ми їх придбали. І ось ми придбаємо саме цю модель. Її можна торкнутися, обнюхати і зрозуміти, що саме такі автобуси ми пропонуємо придбати. Якщо все буде нормально і в рамках діючого законодавства, можливо, навіть до Нового року ми всі ці угоди оформимо. І після Нового року зможемо поставити в місто Миколаїв, так як вони вже сьогодні знаходяться на території України. Для закупівлі нової комунальної техніки та автобусів проєкт на оформлення лізингової угоди має пройти низку депутатських комісій, після чого за нього мають проголосувати депутати під час сесії. Рятувальники 19-ї державної пожежно-рятувальної частини допомогли деблокувати водія розбитої автівки ВАЗ-2112. ДТП сталося поблизу садового товариства «Сади-3». Водій врізався у дерево та отримав тілесні ушкодження. Пасажир загинув на місці. Стан травмованого медики не коментують, посилаючись на етичні норми. Живий, я ж говорю. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували постраждалого та тіло загиблого. Нам от це.
ноги держите, чтобы не... Наскільки є небезпечним бойовий стрес? Про це протягом 3 днів психологам, офіцерам, які працюють з особовим складом та членам родин військових, розповідатиме полковник у відставці, капелан Роберт Хікс. Заняття відбувається на військовій кафедрі Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми зараз переходимо до того, що думати про посттравматичний синдром не тільки як про стрес, а як розлад. Але ми зараз більше говоримо про моральну травму. Полковник у відставці Військово-повітряних сил США, капелан Роберт Хікс, 32 роки свого життя віддав армії. Після університету був священником, потім пішов у капелани, сповідував резервістів. Після подій 11 вересня 2001 року, коли в результаті теракту вибухнули вежі-близнюки торговельного центру, вся армія США перейшла на військове положення. Тоді про бойовий стрес, каже Роберт Хікс, заговорили на державному рівні. Наша держава вже більше 10 років перебуває в стані війни. Це війна в Іраку, в Афганістані. Я не можу сказати, що у нас є відповіді на всі запитання. Але все ж таки це те, чому ми навчились. Цей посттравматичний синдром і питання інтеграції в мирне життя – це те, чому ми навчились за роки війни і чим ми хочемо поділитись. Роберт Хікс побував в різних містах України, військових частинах. У Миколаєві вже вдруге. Слухачами лекцій часто є психологи, які до цього працювали з цивільним населенням. Це схоже на те, що в Америці у нас відбувається, тому що це психологи, які навчились працювати в мирний час. У них немає досвіду, як працювати з військовими, як працювати з військовими травмами. Це те, з чим стикнулись ми. Тому у нас є вираз, що потрібно збудувати літак, який буде літати. І тому ми всі разом, і капелани, і психологи, намагаємось навчитись працювати як психологи саме у військовій ситуації. Першими, хто надає таку допомогу, і є капелани. Євген Мінін у 2015 році в якості капелана побував на передовій у районі Широкиного. То, що я на переводовий відділ, те, що я бачив на передовій, солдат швидше довіряє капелану, в першу чергу капелану. Я навіть чув, як солдати говорили, нам нікого не потрібно, дайте просто капелана. Звичайно, капелану теж важко буває знайти спільну мову, але при всіх труднощах солдат все ж таки йде з задоволенням саме до священника, як і до того, хто може дати пораду, допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми. У сучасній армії роль психологів виконують і офіцери, які працюють з персоналом. Це дуже, дуже серйозна тема. По-перше, вона відносно нова для нас. Ми користувалися шаблонами, так скажемо, ще колишньої радянської армії. До 2014 року. Починаючи з 2014 року, ми почали запрошувати, проводити подібні заходи з запрошенням іноземних фахівців. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбувся Кубок України серед юніорів з греко-римської боротьби. Спортсмени з різних міст України змагалися у 10 вагових категоріях – від 55 до 130 кілограмів. Категорії 72 кілограма. Рахман Фахім Тарасюк Дмитро. Готується візничанин Закарпаття. Приїхали 18 команд. Приїхало 18 команд, 162 учасника на цих змаганнях. Добрі. Багато майстрів спорту, міжнародників, кандидатів, перший розряд. Ці змагання носять характер відбору на Європу, на світ. Вік учасників – 15-17 років. Змагання тривали протягом 2 днів. У перший день – відбіркові двобої та півфінали. На другий день відбулись фінальні бої та бої за 3-4 місця. Приїхав брати участь у Кубку. Це підготовчий етап до чемпіонату Європи, світу. Тут дуже багато гарних суперників, з якими можна поборотись. Є гарні спортсмени, суперники, але ми пройшли добру підготовку, тренери нас підвели. Я сподіваюся, що все буде добре і буде золота медаль. Віталій Андрійович у своїй ваговій категорії 82 кілограми золото виборов. Миколаївці цього разу на п'єдестал пошани не підіймались. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я з вами прощаюся, бажаю всього найкращого. Хай щастить!